Вітаю, шановні телеглядачі. Сьогодні у нашій студії голова обласної організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», перший в списку депутати до Івано-Франківської обласної ради Тарас Виноградник. Вітаю, пане Тарасе. Доброго дня. Дякую, що завітали. Пане Тарасе, «Об'єднання «Самопоміч» поміж всіх партій, що відрізняє цю політичну силу? Чому саме ви її очолили тут на Івано-Франківщині і чому саме цю політичну силу? Дуже багато цікавих питань. Попробую їх систематизувати, відповісти. Ну, перш за все, чому «Об'єднання «Самопоміч»? «Об'єднання «Самопоміч» – не молода партія, але з певною історією, з певними традиціями, адже корені «Об'єднання «Самопоміч» йдуть в далеке 19 століття, 1903-1904 рік, коли на Західній Україні, а саме на Галичині, почалось такий рух кооперації. Засновано було «Об'єднання «Самопоміч», і також про це говорив і Андрій Шептицький, і багато підприємців, відомих на Україні. До речі, зараз ця тенденція збереглась наших емігрантів на Сполучених Штатах. Так, навіть банки називаються «Самопоміч». Банки називаються «Самопоміч», абсолютно так. Правильно. Але ідеологія «Об'єднання «Самопоміч» була вже створена в 2004 році нашим лідером Андрієм Івановичем Садовим. Починалося все з громадського об'єднання «Самопоміч», і вже коли в 2006 році Андрій Іванович став міським головою, почався бурхливий розвиток «Об'єднання «Самопоміч». Як партія створилась у 2012 році, 14 жовтня, на Покрови, Андрій Іванович висловив ідею і виступив з ініціативою, що про необхідність створення партійної організації, політичної партії. У 2013 році відбувся установчий з'їзд про створення партії «Об'єднання «Самопоміч». Відповідно, ці процеси пішли по всій Україні і не оминули вони Івано-Франківщину. Саме на Прикарпатті була також створена осередок партійної організації, вже як статус юридичної особи, політична партія «Об'єднання «Самопоміч» ми отримали в 2015 році. Ну, в 2015 році на конференції мене обрали лідером обласної партійної організації. Чому «Об'єднання «Самопоміч»? Вибір? Тяжкий буремний час насправді зараз відбувається, і люди хочуть змін. Але люди вже почали вивчати ідеологію, програмні продукти, засади і досягнення певних політичних партій. Мені це було цікаво, чому? Тому що в житті також користуюся цими гаслами «Візьми і зроби», «Будь собою», «Допоможи ближньому». Це основні гасла «Об'єднання «Самопоміч». Тому я і примкнув, пристав і вже розбудовую цю політичну партію у нас на Франківщині, десь починаючи з липня 2014 року. Тобто це не момент, що перед виборами ми почали це робити. Ми це почали робити значно раніше. Багато жителів міста Івано-Франківська, міста Коломиї, Долини, Рожнятова знають про нашу діяльність. Вибачайте, і Калуша також. Ми починали це робити ще в далекому 2014 році, адже партійна і політична діяльність, вона не починається тільки перед виборами. Там за два місяці. Я завжди радію, коли починаються вибори, всі починають щось робити. Ми почали так, це активізуються робити. Дороги, так. Садочки. Хоча це можна так. робити постійно, можна що заважає. Робити, так. Ми починали це робити з самих простих речей, нагальних речей для простих громадян. Уже тепер це виборців. Потім вони знову залишаються громадянами нашими. Ми надавали безкоштовну юридичну допомогу. Всі знають в місті Івано-Франківську про нашу приймальню, працюють декілька юристів одночасно. Це охоплено більше тисячі громадян в місті Івано-Франківську, в Коломиї, в Калуші, в Долині, в Рожнятові. Також ми проводили дуже багато заходів щодо здорового способу життя, пропаганда здорового способу життя. Це от недавно завершення цього етапу було, це ярмарка спорту. Це в дошкільних дитячих закладах, в загальноосвітніх школах. Також ми приймали участь в експертних середовищах, де ми вивчали місцеві проблеми і також впливали на певні процеси. Тому сказати, що політична партія «Об'єднання «Самопоміч» активізувалась перед виборами, це буде неправда. І вона не зупинить свою діяльність після виборів. Ну і очевидно, що оскільки ви назвали багато міст в нашій області, то очевидно, що представництво є широке. Тобто ви якою командою зараз йдете на ці вибори? Тобто де представлені голови міст, депутати, якщо можна ширше розповісти? Ну, «Об'єднання «Самопоміч» взагалі специфічно до цього процесу підходило. Так, дійсно, є створені осередки, є партійні організації. По місту, по Івано-Франківській області ми представили на розгляд виборця, на пропозицію виборця, чотири кандидати на міські голови. Це місто Івано-Франківський Ірина Кулинич, це місто Коломия Сергій Коцюр, це місто Косів Сергій Назар Кравчук та місто Тлумач Петро Радовець. Відповідно, з ними йдуть команди. У кожного своє є стратегічний план, програма дій. Їх підтримують люди, і вони вже зараз дуже багато що роблять. Тобто вони почали робити до того,
наше партійне середовище, громадське середовище, вивчило їхню біографію, вивчило їхню програму дій, і тоді вже на з'їзді висунули їх як кандидатами, щоб партія їх підтримала. Тому ми в цих чотирьох містах йдемо кандидатами на міських голів. В той же час ми представлені практично у всіх районах Івано-Франківської області, де ми приймаємо участь як в міських виборах, тобто до місцевих рад, до районних рад, ну і відповідно також до обласної ради. Пане Тарасе, хочу сказати, що щоб ви зачепили питання іммігрантів, що дійсно кредитова спілка «Самопоміч», якщо дійсно політична сила буде працювати так, як для іммігрантів «Самопоміч», бо дійсно вони там допомагають людям, які приїжджають, це надзвичайно така клопітка, хороша робота. Якщо такі б банківські установи були у нас на Україні, то очевидно, що людям набагато було б легше жити, оскільки дійсно вони надають величезну допомогу. Оце така моя думка, даруйте, але... Ви сказали, що специфічний підхід. Чому, в чому саме специфіка підходу, ну, не так широко, як представлені інші політичні сили, а в конкретних містах, конкретних населених пунктах? Ну, перш за все, треба повернутися до формування партії, засад, ідеології партії. Недавно от мені попало такий, є в нас політолог Сергій Таран, я його не рекламую, він неоднозначно відноситься до нашої політичної сили, але він дав високу оцінку, сказав, чи це не єдина політична сила, яка має ідеологію, має фундаментальний такий потужний запас ідей, напрямків і стратегії розвитку держави. Чому? Тому що, дивіться, можна говорити, є партії правого спрямування, лівого спрямування, центристи. Люди в цьому путаються, так? Що значить праве, а що ліве. Це такий великий сектор, сегмент. Просто дуже багато політичних сил, вони путаються не тільки в ідеологіях тих партій, так, а взагалі в політичних силах. Ми хочемо сказати, що об'єднання «Самопоміч» – це партія європейського зразка. У нас ідеологія, з однієї сторони, дуже проста, з другої сторони, вона фундаментальна. В чому полягає от такий, так би мовити, стержень цієї політичної сили? Стержень політичної сили ідеологічно полягає в тому, що ми є партія консервативно-ліберальна, християнського напрямку. Партія базується на консервативних напрямках, яких це основне Україна – єдина унітарна держава. Українська мова – єдина державна мова, релігія, традиції. Це основні речі, від яких ми не відходимо. В чому ми ліберальні? Ліберальні ми по відношенню до людини – це воля людини, свобода людини. І ліберальне – це підхід до питань економіки. Угу. Тому ми можемо сказати, що ми консервативно-ліберальна партія. Ми можемо сказати, що наші партнери у світі на міжнародному рівні – це республіканці Сполучених Штатів Америки, це є консерватори Великобританії, це є християнські демократи Німеччини. Тобто дотичність ідеології цих політичних, так, політичних саме сил. Так. Саме так. Пане Тарасе, ну, дуже багато зараз під час цього виборчого процесу політичних сил кидають гасла, ми зробимо одну роботу, другу роботу, тобто ми багато чого зробимо, але мені б хотілося почути від вас, тобто ви йдете першим номером в списку до Івано-Франківської обласної ради. Які основні завдання ставите перед собою заради того, щоб змінити щось, або ж щоб люди вам повірили? Ви маєте можливість зараз це розповісти, і які важливі фактори, які варто, можливо, змінити в обласній раді? Дивіться, ви правильно підмітили, мабуть, так само, так як виборець, так як суверен держави, громадянин України, люди бажають змін. Але давайте ми, щось у нас так виходить в житті, що якщо ми хочемо вдома щось змінювати, ми щось викидуємо, на те місце ставимо щось нове, краще. А в політичному середовищі відбувається чомусь це зовсім по-інакшому, на жаль. Тому об'єднання «Самопоміч» підійшла до цього знову ж таки прагматично, фундаментально і, на мій погляд, максимально прозоро. Адже, дивіться, при формуванні тих же списків, проведенні конференції, висунення кандидатів, ми чи не вперше в Україні за 2 місяці до виборів, навіть за 3 місяці до виборів, провели співбесіди з кожним бажаючим стати кандидатом до того чи іншого рівня міської ради, місцевих органів самоврядування. Ми висвітлили цю кандидатуру на сайт, і він був доступний для всіх. Там була і автобіографія, і ми збирали дані від всіх громадян України, хто щось міг сказати про того чи іншого кандидата. Чи була активність людей? Була активність. Була активність. Активність була неймовірна, шалена. Були, як старих часів, і анонімки, що писали, ну, це така конкурентна якась боротьба, але всі
випадки, всю інформацію, яка надходила до нас, ми перепровіряли. І хочу вам сказати, дуже багато людей по результатам перевірної інформації ми зняли з кандидатського перегоню. Тобто не можна сказати, що наші люди збайдужіли і їм не цікаво, що буде так, завтра. Так, тобто... але це вже має бути правило, розумієте? Якщо громадяни на вулиці політикам кажуть, от ви то не зробили, ну, ми також хочемо сказати, але і громадяни мають бути відповідальними за того, кого вони обирають. Адже подивіться, в списку, якщо ми говоримо знову ж таки про зміни, об'єднання «Самопоміч» прийняло для себе внутрішні правила. Перше, ми висвітлюємо всіх кандидатів, показуємо, хто вони є, що вони є, давайте до обговорення. Це перша теза. Друга теза. Ми сказали, що в списках не може бути більше, ніж 10% тих, хто колись були при владі. Ну, якщо ми реально хочемо за зміни. Так, тоді ми маємо це робити. Так. І я вам хочу сказати, якщо взяти загальноукраїнський відсоток, то 92% всіх кандидатів від об'єднання «Самопоміч» по всій Україні, 92% – це нові обличчя. Значить, тільки 8% тих, хто колись були при владі, ті, хто колись були депутатами, чи займали ту чи іншу посаду. От. Але є така думка, що ці нові обличчя вже були в деяких політичних силах, і от ми знову ж таки стаємо на ті граблі, ми не зможемо нічого робити, тому що немає професійних людей, а молоді приходять, будуть робити помилки. Як ви до цього дивитесь? Дивіться, тут чи можна бути категоричним? Можна. Що ми в результаті отримаємо? Я вважаю, що до кожного питання треба підходити з вивчення, прагматично, і мати аналіз, широкий аналіз. У нас чітко було прийнято рішення, що кандидатами в наших списках не можуть бути члени партії регіонів. Ми це дотримались. Якщо хтось, і тому ми висвітлили ці списки, покажіть, будь ласка, хто десь колись був членом партії регіонів? Їх нема у нас в списку. Далі. У нас немає в списку тих, хто були членами комуністичної партії. Ні, немає. Ті, хто були замішані в корупційних різних схемах, їх також немає. Тобто це нові обличчя. Друге. Ми підходили з точки зору професіоналізму. Чому? Тому що прийти у владу – це дуже велика відповідальність, перш за все. У нас є представники різних сегментів нашого суспільства. Це і освітяни, і працівники закладів охорони здоров'я, це і інженери, і програмісти, і творчі люди. Тобто в цих сегментах вони знають, як ніхто інший, що треба робити і що треба змінювати. Так, між ними є дуже велика конкурентна боротьба. Ну, одночас хочу вам сказати, що навіть список до обласної ради, в нас є 84 округи, ми не закрили 84 округи, ми не повально збирали всіх, у нас закрито тільки 38 округів. Ну, це пов'язано з тим, що ви не знайшли таких достойних людей, чи просто дійсно такий скрупульозний підхід до вибору тих того чи іншого кандидата? Тут багато факторів впливало, в тому числі і наш скрупульозний підхід. Друге, коли люди приходили і казали, ми хочемо йти від вашої політичної сили в депутати. А ми починали з того, а ви відчуваєте, яка відповідальність? Ми завжди говоримо про відповідальність. І певні люди казали, ні, вибачайте, самі забирали свої заяви і казали, ми не можемо йти, ми не готові. Тобто ми говоримо, перш за все, на першому місці, це є публічне управління. Що таке публічне управління? Це коли державне управління, ми розуміємо, і є громадський сектор. Коли вони працюють разом, тоді виходить публічне управління. Не закрито. Хоча є певні рейтинги, які показують, що там місто Івано-Франківськ чи не перше місце зайняло в публічності. А чи воно зайняло перше місце в публічному управлінні, є питання. Але ж дивіться, яке громадське середовище, як воно розвинуто. І воно вимагає. Держава завжди виступає в ролі, знаєте, вона притискувач, це орган насилля все-таки. А громадське середовище, воно розвивається дуже динамічно, йому не треба закони, якихось обмежень, воно щось шукає, щось нове, щось краще. Держава завжди стримуючий фактор. І от коли ці дві потужні сили об'єднаються, у нас буде розквіт. Пане Тарасе, як ви думаєте, що зараз необхідно політичним силам, і не тільки політичним силам, а тим людям, які прийдуть в органи місцевого самоврядування, на посади голів міських рад, в депутати, щоб зневіра, яка існує до сьогоднішнього дня, тому що, очевидно, зневіра є так. До політиків шалена, особливо до верхніх ешелонів влади, тобто люди не можуть змиритися з тим, що відбувається. Що ці люди повинні робити, і, зокрема, ваша команда, яка прийде, що вона повинна зробити заради того, щоб вернути цю довіру і дійсно показати свою дієвість? Ну, треба також розуміти, це просвітницька робота в першу чергу, і розуміти, що не відбудеться там 26 жовтня, все в нас стане зразу краще. Да? Бо перед цим всі говорили, ми зробимо то, нічого не станеться, це тяжка, наполеглива робота. І перш за все, я кажу, відповідальна. Але максимально долучати до цієї роботи треба виборця нашого громадянина. Спільно разом з ним говорити. Це один з елементів публічного управління. Але ж політики зазвичай, як приходять, сідають на ці місця, теплі місця, закриваються
і її вже не цікавить. Ну ми проходили це 23 роки, одне і те саме. Тобто нічого не змінилося станом на сьогоднішній день. Який меседж ви можете дати сьогодні нашим телеглядачам, щоб вони зрозуміли, що саме ця політична сила буде такою, якою її чекають вже близько 23 років? Дивіться, то, що ви говорите, має місце. Але це відбувається тоді, коли виборця купляють. Ми не купляємо виборця. Ми говоримо, ми йдемо своїми програмними засадами, ми говоримо про власний досвід, наш неймовірний досвід. Скажіть, будь ласка, яка політична сила зараз може сказати, що має такий досвід? Ми говоримо про місцеве самоврядування. Досвід міста Лева. Неймовірний досвід. Показали, як об'єднує самопоміч, виконуючи свої програмні засади, згуртувавшись, створивши команду і знаючи, що робити, показали, як можна одне місто на заході України змінити. Ми показали, це досвід. Другий досвід, який ми апелюємо до нашого виборця, ми говоримо, подивіться про поведінку нашої фракції, нашої політичної сили в парламенті. Ми чітко зайняли позицію. Позиція конструктивна, але вона не на шкоду Україні. Навіть те, що були виключені з фракції люди, тобто це ще один прояв того, що все-таки можна навести лад в своїй хаті. Але це показує відповідальність партії перед нашими депутатами Верховної Ради і перед виборцями, і відповідальність зворотня депутата перед фракцією. Якщо ти не виконуєш ті засади, про які ми говоримо, нашу ідеологію, ми тебе виключаємо з фракції. Я вам хочу сказати, ми зараз перед виборами, це внутріпартійний документ, кожен кандидат, який йде до того чи іншого рівня рад, ми підписали меморандум про поведінку в разі обрання депутатом. Це, можемо сказати, це не юридичний документ, це документ совісті, це документ честі. Але всі свідомо підписали це. І всі знають, що в разі чого. А де тут тоді вільність думок, свобода думок, поглядів і, будь можливо, ласка, свого якогось бачення? Але вони мають бути в контексті ідеології самопомочі. Угу. Різні партії є. Я можу про них багато говорити, не хочу на цьому зупинятися. Чому? Тому що це може виглядати як певна критика. До речі, якщо ви помітили, на виборах ми ведемо себе досить толерантно. Ми нікого не критикуємо, не обливаємо брудом, так називаємо чорний піар. Ми йдемо своєю ідеологією до людей. Це, знову ж таки, просвітницька робота. Чому? Тому що ми показуємо, які ми є. Пане Тарасе, тоді наступне питання. Даруйте. Скажіть, будь ласка, ви маєте безліч зустрічей з нашими глядачами, з виборцями. Тобто, що найбільше болить людей? От ви маєте, до прикладу, зустрічі в будь-якому там невеличкому містечку. Практично всі райони я об'їхав область. Тоді розкажіть, що людей хвилює і що можна зробити, щоб дійсно ці їхні проблеми вирішити? Сама основна проблема, це ви на неї вже зупинились, це зневіра людей. Зневіра людей до органів влади, вони не розуміють, що відбувається, вони не знають, які кроки будуть потім, чому? Тому що їх постійно обдурюють. Це перше. Друге, і тому із-за цього певна апатія. Так, і це правда. Так. Це є факт. На другому місці це соціальні проблеми. Це ми говоримо про житлово-комунальний комплекс, це ми говоримо про охорону здоров'я, це проблеми освіти, це проблеми доріг, це проблеми комунікації, проблем неймовірна кількість. І вони практично всюди однакові. Певні речі десь в кожному місті вони по-різному відбуваються, але загальний образ проблем він один. І, на жаль, до цього ніхто ніколи не займався. І так, як ми з вами на початку передачі говорили, людей дивує і шокує, чому перед виборами за 2 місяці все починається робитися. Значить, є можливість, а, є кому це робити, б, і знаходяться гроші. Так, і знаходяться ресурси, щоб це робити. Так, якщо дивитись в розрізі розвитку держави, 24 роки державі України, дуже молода держава, і нам ще розвиватися. А з точки зору людини, це 24 роки, це вже півжиття майже пройшло. І людина хоче сьогодні і вже. Тому мені дивно, людина хоче сьогодні і вже, а органи влади, вони роблять це перед виборами. Пане Тарасе, основних, до прикладу, 3-4-5 кроків, які ви ставите перед собою, прийшовши як перший номер об'єднання «Самопоміч» до обласної ради, на відповідь тих проблем, які мають люди по всій Івано-Франківській області? Дуже хороше питання. Дивіться, ще, я думаю, десь може місяця півтора назад активно веду свою сторінку у Фейсбуці. Я на загал висунув певну тезу, цікаву тезу, на жаль, її ніхто не підтримав. Дивіться, немає значення, хто проходить до того чи іншого рівня ради. Чи міської, чи обласної, чи районне. Є значення? Нема. Це все рівно прийдуть проукраїнські сили. Так? Це прийдуть не парашутисти, а ті, хто проживають на цій території. Значить, вони знають і проблеми, і як їх вирішити. Це одне з найважливіших питань. Так. Так, тому що вони будуть тут, вони будуть дивитися так. В очі щоденно. Перше, зрозуміло, так. Комуністи не прийдуть? Ні.
там єдинороси не прийдуть, партія регіонів точно не прийде. Значить, якщо ми всі проукраїнці, ми всі місцеві, ми знаємо, що робити, всіх же пишуть. Давайте ми зараз до того, незалежно від того кількість, яка пройде тої чи іншої фракції, давайте ми зараз сядемо, напишемо загальний спільний продукт. Програма розвитку, наприклад, міста Калуш. Свого роду меморандум, який так. дасть можливість людям потім запитати, так. чому ви це не зробили. Та, чи і ми зробимо цей спільний документ. Я запропонував це зробити в Калуші, я запропонував це зробити в Коломиї, я запропонував це зробити на рівні Івано-Франківської області. Ми всі політичні сили, керівники політичних сил, підписуємо цей документ. І документ до виконання не має значення, скільки буде фракцій чоловік. Це перша теза. Всі відмовились. Всі кажуть, от давай ми подивимося, скільки у нас буде у фракції людей, а потім будемо торгуватися, як нам з вами не по дорозі. Знову ж таки, це напевно такі стереотипи, які впродовж 70 років були насаджені в радянщиною до цих людей. Тобто вони не бачать або не хочуть розказати плани, щоб потім, можливо, не відповідати за них. Знову ж таки, безвідповідальність. Безвідповідальність, але я не можу зрозуміти. Ну тоді, а як вони йдуть до людей? І кажуть, люди кажуть, ми хочемо змін. Ну, біда все в тому, всі говорили, і багато великих людей говорили про те, що люди, на превеликий жаль, мають коротку пам'ять. Ну, телебачення не має короткої пам'яті, воно має архіви, воно все фіксує. Але тим не менше люди мають коротку пам'ять. І це, напевно, проблема наша, що не пам'ятають, що говорили. Бо знову ж таки приходять через декілька років, знову ж таки те саме говорять. А чому ви як телебачення тоді не покажете? Я ж також слідкую за вашим телебаченням. Дуже багато у вас є відвідувачів, які були в різних інших політичних силах, які виходили своїми програмними засадами. На рівні Івано-Франківської області так. ми дуже молоденькі. Я думаю, що після цих виборів ми будемо мати можливість. Ну, дивіться, я ні разу не був депутатом. Так. Ні одного рівня рад. Я йду, у мене є свої програмні засади. Якщо я не виконую, мені можуть дати оцінку. Я вже тоді не піду. Це перша теза. Друга теза. Мені можуть дати оцінки ті, хто зі мною прийдуть в орган того чи іншого самоврядування. Наші колеги, наша команда. Якщо я буду робити щось не так. Третє. В законі зараз з'явилася така норма, і вона вважає дуже правильна, бо раніше цього не було, можливість відкликання депутата. Ініціативу цю підтримує політична сила, тому ми підписали цей меморандум. Скажіть, будь ласка, чи одна з політичних сил підписала меморандум з своїм кандидатом про те, що вони його відкличуть, вони його знімлють, вони виключать з фракції? Ніхто. А ви правильно сказали, треба бути відповідальним, бо люди, ну, не готові вони знов терпіти там 4 чи 5 Тарас, років. Але це, до речі, дуже хороший меседж нашим телеглядачам. Ну, що щодо того, що проаналізуйте, хто був при владі, хто що говорив. Може, хтось згадає і, можливо, і не поставить бюлетні галочку там, де собі запланував пару днів тому, після такого меседжа. Тому що дійсно люди чомусь не роблять аналізу. Не аналізують, хто був, що говорив, що зробив. Мені здається, це знову ж таки винна держава як орган. Да? Але держава це є ми. От ми всі разом, от всі докупки, і це є велика добре. Держава. Але чому тоді люди зневірні? Вони ж не зневірні по відношенню до Андрія чи до Тараса. Дайте вам управління, і ми там через півроку скажемо, от Андрій зробив так, або Тарас зробив так. Всі розуміють, що робить влада. Ну, ніхто не хоче дати оцінку. Не хочуть йти на вибори. Ми зараз бачимо, апатія, десь порядка до 50% виборців хочуть йти на вибори. Інші не хочуть. Вони не вірять. Якщо вони не вірять, де ж їхня відповідальність? Як вони потім будуть впливати на процеси? В тій же Івано-Франківщині не говоримо, давайте про всю Україну. Так. Вони думають, що хтось прийде і зробить. Та ніхто не прийде і не зробить, поки ми самі не зробимо. Ми маємо творити суспільство своє тут, громадянське, розвинуте. І не тільки, наприклад, в обласному центрі. Я закликаю, це мають бути районні центри, це мають бути міста обласного підпорядкування, села, селища. Ну, ніхто не прийде і не зробить. І якщо там будуть відповідальні люди, то вони мають це робити. З них треба спитати, вони мають дати відповідь. Чи хтось, скажіть мені, будь ласка, от ви спитали за перші кроки в обласній раді. Я вам сказав, то, що нам би мав бути такий меморандум про спільну діяльність, що ми маємо робити. Чи є в нас звітність обласної ради за цей період, що вона працювала? Нема. Ви бачили, остання сесія, яка мала бути, що мало відбутись? 60 питань, 90 питань про що? Про розподіл земельних ділянок, ліцензії, продовження контрактів. Це нагальні питання зараз для громадян області? Ну, це нагальні, для, щоб завершити каденцію. Що, життя закінчується? Ні, просто щоб вже закрити всі незакриті питання. Мабуть. Та не ображається, ми не про те говоримо. Я вважаю, що спочатку, якщо ми прийдемо, перш за все треба виробити, що ми хочемо зробити. Перше, нагальне питання. Друге, третє, треба зробити аудит діяльності обласної ради.
аудит діяльності і повноважень, які були у обласної ради. І не тільки обласної, а міських рад. Ну, це воно піде вже як хвиля. Да? Тобто детонатором не може бути, грубо кажучи, якесь маленьке село. Має бути область, сказати всім, ми робимо так, ми міняємо цю картинку. Аудит зробити, подивити, що ми маємо, чого ми не маємо. Зрозуміти, що ми хочемо. І що ми для того, що ми хочемо, маємо. Чи готова команда Тараса Виноградника зробити такий аудит? Я не дарма запитую це, пане Тарасе, по тій причині, що у нас є політичне, так би мовити, наслідування, а політичне згладжування всіх кутів. От прийдуть інші, не будемо чіпати попередників, прийдуть ще інші, не будемо. Мені здається, що час Майдану дав вже всім зрозуміти, що не можна так робити, тому що наступні прийдуть, будуть робити те, що попередники робили. Розумієте, знову повертаючись до питання, об'єднання «Самопоміч» несе дуже велику відповідальність, взяла на себе, що ми маємо змінити щось. Якщо ми щось не зробимо і порусимо ідеологію об'єднання «Самопоміч», нас потім просто не оберуть. Це раз. Тому усвідомлення команди в цьому сенсі є? Є, абсолютно. Чому я вам кажу, у нас всього 38 чоловік іде в обласну раду. Ми не впевнені, що вони всі прийдуть, але ми знаємо, що це фахові спеціалісти, це люди, які себе створили, це достойні люди і успішні люди. Вони не будуть, знаєте, вступати в якісь процеси, ми то не чіпаємо чи не то не чіпаємо. Я вам точно кажу, ми проведемо аудит діяльності. Ми не радикальна партія, ми не будемо, як кажуть, там, махати вилами чи ще чимось. Це має бути прагматично, в певній мірі десь і цинічно. Але має бути і аргументовано. Якщо ми хочемо знати, це як сім'я. Сім'я готується, наприклад, зустрічає Новий рік і каже, що ми в цьому році робимо. Батько розраховує з того бюджету, який він заробляє, мати з свого бюджету. Так. Вони дивляться, які є діти, що їм в цьому році потрібно. І тоді вони живуть цей рік. Правильно? Це ж сім'ї є, в кожній родині це є. Чому це не можна зробити на рівні того ж міста, села, області, району? Тільки якщо ви це зробите, тільки тоді почнеться нова сторінка України. Тому що, на превеликий жаль, всі ми привикли, моя хата з краю. Ну, точно вам кажу, в Києві ніхто не переймається Івано-Франківської області. 100%. Ну, наше їм, от дивіться, у них, перед ними, я кажу про владу, стоїть питання держави. Я розумію. Івано-Франківська область – одна з найменших областей по території, по кількості населення. Так? Вона не є державо-бюджетоутворююча. І тому, поки ми самі не почнемо робити в себе в хаті порядок, не наводити лад, нічого ніхто не зробить. Тоді появляться сильні громади. Коли появляться сильні громади, вони вже будуть вимагати. Адже немає державних коштів, є кошти платників податків. Це ваші, мої кошти. Ми їх платимо. Чому не питаємо? І не завжди ми знаємо, куди вони йдуть. Так. Це один з моментів, коли має бути прозорий бюджет. Наприклад, мені було приємно, і я знаю, що ви були в Сполучених Штатах, наприклад, в Вашингтоні, біля почтового відділення висить табличка. До заповнення податкових декларацій залишилось стільки-то, стоять черги. Але в той же час, коли я був в місті Бремен, написано, ми стільки-то коштів потратили на то, ми коштів потратили. Це кожен громадянин бачить. Пане Тарасе, ви зачепили дуже цікаву тему, але скажіть мені, будь ласка, наскільки команда обласної ради може зараз впливати на рішення законодавчого органу Верховної Ради, на тих людей, які... Бо суперечностей в законодавстві дуже багато. От те, що ви сказали щойно про декларування, про сплату податків, це питання більш до Верховної Ради, але мені здається, без участі громад, без участі обласної ради, вони там ні на один крок не вернуться назад. Їм це не цікаво, ви правильно говорите? Ну, це залежить від того середовища, яке прийде до обласної ради. Дивіться, от я точно впевнений, що вам подобається, наприклад, позиція Михайла Саакашвілі, правильно? В сенсі радикалізму не подобається, а в сенсі прагматизму, того, що він хоче зробити, які в нього ідеї є, безперечно, вони подобаються не тільки мені, вони подобаються всьому. Але він веде активний спосіб по захисту і лобіювання інтересів Одеської області, правильно? Так. Чому? Він відстоює свою область. То дивіться, якщо у нас сильна команда, потужна, професіональна, якщо ми хочемо розвивати і дійсно несемо відповідальність перед нашим виборцем, то ми так само маємо мати активну позицію. Ми маємо лобіювати інтереси області, не свої особисто. Це перша теза, це чітко, повірте мені. Друге, треба розподіляти межі відповідальності та функціонування між державними органами влади і місцевими органами середовища. Я не розумію, коли на прокатах пишуть «здобудемо мир». Ну, як депутат сільської ради може здобути мир? Ну, так і тільки в душі своїй. В душі, так. Своїми поступками, так. Підтримуючи волонтерів, воїнів АТО, так. Як депутат місцевої ради, я не знаю, це можу зробити. І таких гасел дуже багато. Але я би хотів, щоб ми звертали про питання, про свої погляди на проблеми на місці.
і шукали їх вирішення максимально прагматично, але це тоді буде професійно. Якщо ми розуміємо, що нам треба зробити те, ми можемо прийняти рішення обласної ради, районної ради, міської ради. У нас дуже багато повноважень. У нас зараз збільшились надходження в бюджети місцеві. Так. Чи ми їх до кінця використовуємо? Наприклад, скажіть, будь ласка, для чого фінансувати з місцевого бюджету гурток, який розвиває дітей, які грають на сопілці? Якщо дітей там нема, а гурток ми фінансуємо. Ну, треба розібратися, що нам треба, що у нас пріоритетніше і в чому ми вже пішли далеко вперед, розвиваємося. От ті галузі треба фінансувати. Їх треба або якщо ж ми їх фінансуємо, то ці люди, які отримують ці кошти, мають відповідати, вони мають залучати тих дітей, вони мають ходити, так, витягувати їх зі шкіл, якимось чином мотивувати тоді, тому що культура – це теж одне з важливих питань. Абсолютно. І якщо є фінансування, то хтось має відповісти за те, чи вони використали його раціонально. Ну, от, дивіться, ми говоримо про націю. Да? Всі згадують про націю, про народ, про українця, про громадянина тільки перед виборами. В певному сенсі. Всі голосно говорять про це. Ну, але в наших пріоритетах є освіта, в наших пріоритетах є здоров'я. Ніхто не згадує вже про соціальні норми. Скажіть, будь ласка, цікавить, Конституція, закон такий-то. А хтось згадав про соціальні норми? Де в Конституції написано, що треба уступити старшій людині дорогу? Нема. А ми хто це пропагує? Де це? Ну, от ви зачепили питання Саакашвілі, пане Тарасе. Ви знаєте, от якщо би Саакашвілі не був активним, він не приходив на телеканали, не розповідав свою позицію, про нього би ніхто й не знав. От питання ще взаємодії тих людей, які приходять до влади, до відкритості, до того, що їм, що вони є публічні люди, і вони повинні постійно бути на всі шпальти газет, на телеканалах і на площах з зустрічами з людьми. Тобто, що вони не замикалися, а були постійно публічними. Тоді, можливо, це має сенс, і тоді, можливо, щось буде розвиватися. Бо ці ідеї, які ви сьогодні говорите, вони мені імпонують. І мені би хотілося, щоб ми так жили, щоб ми таким чином крокували вперед. Ну, я радий, ви вже прихильник самопомочі. Я прихильник всіх політичних сил, на превеликий жаль, оскільки круглий стіл мають бути так, рівні, Андрій, права для всіх. Ви правильно підмітили, сказали, публічність, це зрозуміло, відкритість, це зрозуміло, можна бути на шпальтах газет. Хто заважає тому чи іншому кандидату чи депутату, який вже є, існуючий, їздити, зустрічати своїм виборцям? Скажіть, будь ласка, вони їх згадують раз в 5 років. Нема механізму відкликання. От коли буде механізм відкликання, вони будуть говорити про те, що вони хотіли зробити. Чому тоді люди байдужі? Тому, чому, що, наприклад, якщо дорога погана, вони перекривають дорогу? Або інших механізмів немає. Вони не достукаються до кабінетів. Чому тоді вони не перекриють вхід районну, чи сільську, чи селищну раду? Або якщо вони перекриють, ми десь помінялися ролями, якщо вони перекриють вхід в двері сільської ради, там нічого не зміниться. Я вам скажу питання в іншому. Це до мозку костей пропитана корупція. Корупція так. Присутня і в політиці. Все вірно. Чому? Так. Тому що той же чи інший голова сільського ради, якого обрали, він тому зробив печатку, тому зробив довідку, тому зробив те. Як проти нього виступати? Це погодьте зі мною. Я згідний повністю. Корупція починається з дитячого садка, а ми починаємо з нею боротися на самих верхніх рівнях. Тому я кажу, в пріоритетах є освіта. З того, як ми починаємо виховувати наших дітей, як це робиться правильно. Це дитячі дошкільні заклади, це школи, потім це соціальна сфера, це лікарні, поліклініки. Там треба людям дати максимум. І там не може бути корупції. Просто не може бути. І тоді можна заставити тих можновладців, тих державних чиновників, що хоч ну, корупцію, іди геть, краще йди геть. Ну є хороші досвіди. Ну дивіться, ви знаєте, в Німеччині є хороший досвід. Якщо одного з чиновників піймали на злочині, де є склад корупції, вся сім'я уже ніколи не може бути у владі. І соціальний пакет він весь втрачає. Соціальний пакет, все, на пенсію ідеш, ти нічого не маєш. Це так стосується і поліції, і медиків, всіх. І всі, якщо вони не мають страхівки, вони зробили якусь помилку, то або страхова компанія оплатить, або він позбувається ліцензії на все життя. Чому ми це не можемо запровадити? Нема бажання. Можемо, політичної волі немає. Так. Ну, говорити про неї говорять, а волі нема. Ви знаєте, що станом на сьогодні Єгор Соболєв, наш так, член фракції нашої, член партії, зібрали 117 підписів. Ніхто не хоче збирати підписи і давати на відставку прокурора, або хоча б звіт прокурора. Якщо би був механізм, даруйте, що от є раціональне, можливо, якимись петиційними методами, раціональне зерно, яке треба використати, яке треба зробити, його не підтримують депутати. Якщо би їх зняли і весною були наступні вибори, можливо, хтось би задумався, що є механізм відкликання. А то люди приходять на ці робочі місця, сідають і вони знають, 5 років
в мене все в ажурі. Мені здається, вони всі попутали трошки інші речі. Дивіться, вони думають, що якщо вони стають депутатами, вони вже стають якимись недоторканими. Раз. Ну вони є недоторканими. От, що саме важливо. Навіть, знаєте, ближче... На рівні місцевому, ви маєте на увазі. Так, на рівні місцевому. Тобто вони можуть вершити долі людей. Я хочу, і об'єднання «Самопоміч» говорить про те, треба поміняти точку зору. Це перш за все відповідальність перед людьми. Перш за все. Треба робити, заставляти інших і власним прикладом це показувати. Якщо ми це не зробимо, ну, на жаль, ну, не буде того устрою. Тарас Виноградник готовий робити такі приклади? Так, так. Готовий звітувати перед телеглядачами? Свідомо. Можливо, щойно кожного місяця для того, щоб... Тільки за. Дивіться, чим більше ми будемо публічними, чим більше ми будемо розказувати людям про те, що ми робимо і як ми це робимо. Люди тоді, ми повернемо їхню довіру до нас. Повернемо довіру чи до керівника державної установи, чи повернемо довіру до депутата. Потім повернемо довіру до партії. Бо також не вірю, як більше в Україні більше, ніж 200 партій, а з кого вибрати? А чому тоді на вибори йде тільки 11 чи 15 партій? Може, давайте всі, решта ми тоді закриємо. Ну, вони не приймають участь в виборах. Ну, по великому рахунку, так би повинно було бути. Правда? Не прийняв один рік в виборах, все, вас немає. Так. А от щодо того закону, який десь має місце щодо фінансування політичних сил, як ви думаєте, наскільки це може змінити структуру політикуму в Україні? Дивіться, є певні перестороги. Чому? Тому що кажуть, у нас бюджет маленький, у нас не вистачає коштів, ще виділяти гроші. Розумієте, це довготривалий стратегічний крок. Чому? Тому що нам вдасться політичним силам відійти від політичної корупції, щоб вони не залежали від певних фінансових груп. Але це правильний крок, по правильному рахунку. Це в цьому світі є. Так відбувається. Ну, дивіться, от ми почали виборчу кампанію, у нас відкритий рахунок. Ми офіційно до всіх звернулись. Хто хоче підтримати нашу силу політичну на виборах, будь ласка, допомагайте фінансування. І це є. Але ви по місті не побачите стільки бікбордів наших. Їх нема. Чому? Тому що ми не можемо це профінансувати. Чи в мене виникає питання, за які кошти це все робиться іншими політичними силами? Нехай вони з цим живуть. Нехай їм виборець дасть оцінку. Але в будь-якому випадку все-таки треба буде щось змінити, тому що не може бути так з року в рік. Тому що ті кошти якимось чином накопичуються. Тобто вони звідкись, вони, напевно, з наших кишень, так, з бюджету. Тільки з наших. Це а наші коли... гроші. Дивіться, немає державних грошей чи особистих грошей Тараса чи Андрія. Це всі наші гроші. Навіть і те, що вони в державному бюджеті, це наші гроші, бо ми платимо туди податки. Але не завжди знаємо, куди вони йдуть. Так. О, це питання. Щодо фінансування політичних сил, я вважаю, що це необхідно робити. Таким чином ми відсіємо ті сили, які не приймали участь у виборах. Чому? Тому що фінансування будуть отримати тільки ті сили, які виграли вибори. З розрахунку за одного виборця стільки-то копійок. Інша політична сила не має фінансування з державного бюджету, вони спитають, звідки у вас фінансування? Все, це дорога до систематизування певних політичних процесів, да? Систематизації політичних партій, залишення на плаву тих партій, які приймають участь в виборах і яких активно підтримують виборці. Значить, у них є програмні цілі, вони це роблять. Пане Тарасе, ну, перед виборами буквально за декілька тижнів, місяців, ну, шалено всі шпальти газет і телебачення обговорювали питання про децентралізацію. Тобто, ваше бачення політичної сили, механізму децентралізації, наскільки він правильний, неправильний, чого очікувати нам, тому що життя після 26-го продовжиться, і очевидно, що будемо зустрічатися і на телеканалі, і знову ж таки, потрібно дивитися людям в очі і робити щось, робити, тому що зупинятися не можна. Ну, ви розумієте, це дуже серйозне питання, дуже відповідальне. Чому? Тому що вносити децентралізацію, вносити зміни до Конституції не можна кожен рік. Перше. Друге, не можна при зміні того чи іншого президента. Або якщо вносити, то вони мають бути настільки виважені, щоб не було лишньої... Розумієте, це, ми, мабуть, або крапочки. Це виховання таке, або нам не довели це, що ми повинні гордитись нашою Конституцією. Це основний закон. Від нього йде все решта. Але зустрічаючись з громадянами і говорячи про Конституцію 2015, де передбачено, знову ж таки, питання децентралізації, люди кажуть, Тарасе, чому так, що не зроблено, що от прочитав Конституцію і зрозумів? Ну, написано, це не можна, це можна. Або якщо виникло то, то буде так. Все якось треба робити через коми, через якісь дужки, лапки, щоб потім когось надурити. Ну так не можна робити. Питання децентралізації обов'язково треба робити. Чому? Тому що не може все замикатись на певних одних структурах. Громада має розвиватися самостійно. Це факт. Децентралізація передбачає передачу певних функцій, певних повноважень на місця. Це правильно. Немає голова сільради там з-під печер їхати в Київ вирішувати питання. Ну це неправильно. Ну а на що він тоді там голова? Його ж люди обрали. Це повноваження
Друге, децентралізація має бути і в фінансовому плані. Міські громади, сільські громади, районні, обласна громада має формувати бюджет і сама його розподіляти. Ну, бо виходить якась дивна функція. Ми формуємо бюджет, але грошей немає. Грошей під це. І не маємо гарантії, що вони будуть. А це все, все-таки йде від Конституції. Максимум треба передати повноваження на місця. Раз. Треба змінити форму. Форму управління в державі. Дивіться, у нас парадоксальна ситуація. Ви зацікавили? У нас ж форма залишилася від Радянського Союзу. І, можливо, ще, я не хочу згадувати про Сталіна, але це ж його практично весь розподіл і управління, система управління. Ну, а чому ми це не міняємо? От ми говоримо, а не міняємо. Тому всім добре. Свита, тобто королі міняються, свита залишається і нічого не міняється. Ну тут дивіться, у вас також певна є апатія, да? А що нічого не можна змінити? Все можна. Ні, можна, але що не міняється. Не міняється. То давайте ми почнемо робити наш Івано-Франківськ, давайте Бурштин, давайте Калуш, Коломия, Косів, робити потужними містами з потужними громадами. І коли ми зробимо потужну громаду Івано-Франківщини, тоді ну на що нам що робиться, наприклад, в Києві? Чи вони про що там засідають? Ну, нам нема про що говорити. Є. Нам нема що робити, ми які знаємо. Кроки, декілька кроків, один, два, три, які кроки потрібно зробити, щоб дійсно була потужна громада? Перш за все віддати повноваження. Раз. Право розподілу коштів і куди їх направляти. Все. Вирішення громадами на місцях? Так, тільки так. Це одна з форм публічного управління. Але якщо не змінити вертикальне, змінити систему, то вона залишиться. Ну, от людина прийде до обласної ради, і вона знову ж таки буде вирішувати свої горсткою людей з фракціями. Тобто мають бути, можливо, якісь ради старішин, має це виноситися на публічність. Тобто оцей от механізм. Ми з вами про це проговорили. Так. Якщо ми говоримо громада від громади, наприклад, представник в обласній раді Тарас Виноградник, то перед тим, як прийняти там рішення, я маю проговорити його з громадою. Так, якщо це стосується того чи іншого населеного пункту. Правильно, я маю обговорити. І як я потім, наприклад, порушу обіцянку дану, потім як я туди повернусь, вже туди не повернусь. І тоді я, як керівник політичної сили, маю приїхати туди до громади і сказати, ваш депутат вас обдурив, приймаємо рішення, що ми його відкликаємо. Так. Ну, цей механізм був би, безперечно, найкращий. І очевидно, що тоді би щось мінялося. По крайній мірі, люди, які йдуть до влади, вони би мали відповідальність. І це дуже велика дуже відповідальність добра. І дуже неймовірно великий тягар. Я вам точно кажу, що все змінилось. Ну, але ті, хто ще йдуть, я так і спілкуючись, ну всі ми живемо тут, ніхто ж не приїхав з нікуди і потім нікуди не вийде. Спілкуючись, всі ще думають, що це зовсім інша функція буде. Я кажу, друзі, повітря навіть помінялось. Повітря зовсім інше. Подивіться, все помінялося. Вони кажуть, Тарас, подивись там в Києві, що відбувається. Мені не цікаво, що в Києві відбувається. Мені цікаво, що відбувається тут. Я звідси не хочу виїжджати, моя родина тут, мої друзі, колеги тут, їхні родини тут. Я нікуди не збираюсь виїжджати. Значить, ми маємо тут змінювати щось. Якщо ми хочемо це робити, давайте робити. Якщо не хочемо, давайте не йдемо нікуди. Пане Тарасе, ви маєте ще буквально 2 хвилинки. Будь ласка, ви маєте можливість звернутися як до своєї команди, так до виборців. Можливо, є якийсь головний такий посил або якісь такі тези, які люди повинні запам'ятати, тому що буквально декілька днів залишається до того доленосного дня. Хоча життя буде продовжуватися, але тим не менше ці вибори є дуже важливими для нас. Так чи інакше, хотів би сказати, дивіться, можу сказати, голосуйте за Самопоміч. Я хочу сказати, голосуйте за Україну, голосуйте за Івано-Франківську область, голосуйте за Івано-Франківськ, Калуш, Косів, Долину, Коломиї, голосуйте за тих, кого ви знаєте. Але будьте свідомі, перш за все, обирайте свідомо, будьте собою, прийдіть на вибори, незалежно від того, кому ви віддасте свій голос. Це всього-навсього один день, неділя, зранку, після церкви. Один день, це не так важко, але це зіграє роль на те, як ми будемо розвиватися далі. Потім все рівно ми будемо зустрічатись на вулицях, будемо обмінюватись думками, щоб потім не було соромно, чому ми це не зробили. Тому я кажу, обирайте свідомо, будьте собою, приходьте на виборчу дільницю, голосуйте за Самопоміч, голосуйте за наших кандидатів депутати, голосуйте за наших кандидатів на міських голів. Ми вам віримо. Пане Тарасе, дякую за ваші думки, дякую за ваші такі посили для наших виборців. Ну, бажаю вам тільки успіху і хай нам всім щастить. І хочу нагадати нашим телеглядачам, що саме сьогодні у нас голова обласної організації політичної партії «Об'єднання Самопоміч», перший в списку у депутати до Івано-Франківської обласної ради Тарас Виноградник. Дякую і успіхів вам. Дякую вам. Дякую.